А Державтоінспекція продовжує полювання на нетверезих водіїв. Незважаючи на досить істотний штраф – майже до 6 тисяч гривень, їх за кермом на вінницьких дорогах не поменшало. Тільки за минулу добу упіймали 20. Одного інспекторам ДАІ довелось наздоганяти разом з активістами Автомайдану. Який фінал цієї історії, знає Тетяна Орлова. Накивати п'ятами намагався водій Міцубісі Л-200 вже після того, як зупинився на вимогу інспектора ДАІ. Той запідозрив – чоловік за кермом на підпитку. Підійшовши до водія, було чути з салону автомобіля запах різкий спиртного. Так як знаходився він один, то було зрозуміло, що це від нього. Попросив, повідомивши водію, що чути від нього запах спиртного, запропонували, щоб він передав посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію, на що нам водій повідомив, що він відмовляється. Не роздумуючи довго, водій натиснув на газ. З вулиці Кірова рвонув на Привокзальну, а потім на Лебединського. Інспектори кажуть, що лише дивом в цей час не постраждали люди. Під час переслідування водій неодноразово виїжджав на зустрічну смугу руху, чим змушував інших учасників дорожнього руху різко змінювати напрямок та гальмувати. Затримали горе водія вже за Вінницею. Тікаючи, він порізав колесо. За кермом виявився 53-річний житель села Малі Хутори. Патрульним допомагали активісти Автомайдану, які разом з ними заступають на чергування. На любителя оковитої інспектори склали 3 протоколи, автівку поставили на штрафмайданчик. Загалом за минулу добу на Вінниччині виявили 20 водіїв, що сіли за кермо у нетверезому стані.